Триває підготовка до початку нового навчального року у селі Верхнє Визниця. На другому поверсі школи вже закінчили капітальний ремонт. Капітальний ремонт. Підлоги тут не було, ми вам покажемо, яка підлога була. Потолка не було, покажемо. Стіни обшарпані, дещо ламали, нове робили. Ну, за 2 місяці тут працювало 6-8 чоловік стабільно. Наші дітки мають право здобувати якісну освіту в комфортних умовах, і тому наша основна задача – створити максимально безпечне освітнє середовище. І ми вже сьогодні з вами бачимо такий результат, який насправді перевершив наші очікування, тому що замінено повністю підлогу, зроблено по-новому стіни, замінено стелю, замінено вікна, оновлено також коридор другого поверху. Верхня Визниця нараховує більше 2000 осіб населення. Донедавна місцевий дошкільний навчальний заклад мав 1 групу дітей. До вересня планують відкрити 2. Також існує потреба додати 3 вікову групу. Ви себе представляєте, у 2 роки треба дітей вчити говорити, а у 6 років треба вчити математику і читати. Як то можу в одній групі разом то скласти? То нереально просто, і я категоричний противник одногрупових садиків. 2 місяці назад було прийнято рішення відкрити ще 1 тут групу, для того, щоб в цьому садику виховувалися не менше як 50 дітей. Після початку повномасштабного вторгнення Верхня Визниця, як і багато закарпатських громад, прийняла певну кількість вимушено переселених осіб. Людям надали прихисток та забезпечили всім необхідним. На даний момент у нашому закладі Верхній Визниці виховувалося 28 діток. Це різновікова група, дітки від 3 до 6 років. Але є велика кількість діток, всього по обліку в нас іде дітки від народження до 6 років, є їх 147 в кількості. Дуже багато діток виховується у наших сусідніх дошкільних закладах дошкільної освіти, їх становить 25, і 55 дітей є неохоплені дошкільною освітою. У нас у 5 закладах зараз знаходиться 62 внутрішньопереселених, де ми надали їм приміщення, надаємо всі комунальні послуги, харчуються, допомагають їм волонтери, люди з Бахмута, люди з Херсона, люди з Чорнобаївки, 14 чоловік, які зараз не можуть ще виїхати туди. На ремонт закладу освіти виділили 50% коштів з бюджету громади, решту – з обласного бюджету. Треба допомагати підприємцям, хай гроші крутяться, хай підприємці платять податки, але через казначейство, оказується, нічого не йде. Ми ж робимо садики, школи, ми не робимо парки. Просто треба робити, розшитуватися, хай гроші крутяться, хай держава буде получати чим більше податків. Загалом для покращення умов і відновлення 2-го поверху виділено 1,5 мільйона гривень. Ще 2 мільйони передбачено на реконструкцію садочка. Ремонти та реконструкції навчальних закладів спрямовані на покращення умов навчання та можливість надання якісних освітніх послуг підростаючому поколінню.